ціни вирушають у вільний політ. Вже з наступного тижня уряд остаточно припиняє їх регулювати. Тобто більше не буде визначати, скільки має коштувати хліб, молоко, яйця чи варена ковбаса, тобто навіть продукти харчування першої необхідності. З одного боку, це розв'яже підприємцям руки. Раніше вони могли ставити націнку не більше 15% від державної ціни. Тепер їх може обмежити лише конкуренція, ну і ситуація на ринку. А там інфляція не збавляє обертів. Ціни ростуть. За підрахунками експертів, середня українська сім'я витрачає на продукти харчування вже 57% своїх доходів. А ще комуналка. Тут вже не відкладеш гроші в сейф на якусь солідну покупку, бо за ціною коштовностей незабаром будуть звичайні помідори. У столиці на ринках вони нині по 35 гривень за кіло, навіть огірки по 20, і це в розпал сезону. Невже причина тільки в заморозках, через які померзла городина? Чи, може, хтось просто гріється на пізніх морозах? І де можна знайти овочі дешевше? Ярослав Мінервін розбирався, за скільки нині можна зварити український борщ. Особливості українського врожаю. Чому ціни на овочі поповзли вгору? Та чи не стане пісний борщ золотим? Українські ринки накрила хвиля подорожчання. І начебто літо, а ціни не падають. А незабаром же сезон консервації. Картопля зросла на 133% в ціні. Капуста зросла на 333% в ціні. Морква 294%. Все це потрібно для головної української страви. Спробуємо вирахувати індекс борщу. Разом з домогосподаркою Валентиною Петрівною вирушаємо на столичний ринок, аби розібратись, скільки ж буде коштувати його зварити. А по чому у вас буряч? Скільки? А морква? Морква 18. Ой. Каже, буряк, який залишився з минулого врожаю, був дешевший, свіженький, влітає в копієчку. Отакий має гарного, чудового кольору, без прожилок. Фермер з Вінниччини Віталій Август підраховує прибутки. Думав, будуть більшими. Частину врожаю знищила погода. Ціна овочів буде зростати, тому що сьогодні не тільки в Україні, Білорусь підмерзла, Польща, Росія частину. Квітневі заморозки вплинули на врожай фруктів та овочів по всій країні. Рання продукція погибла із-за весенніх заморозків. В центрі це більше були заморозки, тут на югі не так сильно. Та навіть на Херсонщині. Головному постачальнику овочів цього року не дорахуються прибутків. На місяць менше буде рости продукція овочів. Із-за поздніх весенніх заморозків здвинулись сроки посадки, посівів. А сроки осінніх заморозків остануться ті ж. Минулорічні ціни були зовсім іншими. На оптових ринках рання капуста коштує 10 гривень опт. Минулий рік в цю саму пору була гривня 50, гривня 2 гривні оптова ціна. З пані Валентиною продовжуємо марш-похід по столичному ринку. А по чому капуста? Скільки? А цибуля? Дорого. Якщо капусту дешевше ми не знайшли, то з цибулею пощастило. А по чому цибуля? Така біляка. Та невже такі ціни тільки через цьогорічні холоди? Минулого року в нас був достатньо непоганий врожай, що зумовило достатньо низькі ціни. Як наслідок, ми мали достатньо низьку базу на початку цього року по борщовій групі. Те, що гарно для покупця, далеко не завжди гарно для виробника. Минулоріч ринок був перенасичений. Ці кадри з Херсонщини. Фермери залишили врожай овочів просто на полі. Збирати було невигідно. Сьогодні капуста 10 гривень, завтра її всі в Україні насівають. Завтра вона опускається до 80 копійок і вона збиткова, тому що експорту нема у нас. Получається, що перевиробництво в Україні, отак в нас, і в нас з року в рік йдуть скачки в овочівництві. Урожай не врожай, а купувати добрива потрібно завжди. Все в іноземній валюті. Ну, так як раніше був долар 8 стояв, і товар був 2 гривні, і зараз 26 долар, і зараз 2 гривні. Найбільше Валентину Петрівну вразила картопля. По чому картопля? Картопля 25. 25?
Це занадто дорого, тож вирушаємо на інший ринок за нижчою ціною. А по чому картопля? Вон, м'ячку там красиво по 20 гривень. А дешевше? По 10 гривень. На почин. Зовсім? А така по чому? Це не така красива. По чому цю дасте? Ну, по 15. Ну, дайте пів кіло мені. Після години на ринку борщовий набір обійшовся у 55 гривень. Купили ми на борщ, здається, все те, що саме необхідне. Саме необхідне. Без сала, без м'яса, без часника. А це заготовка. І ще скину капусту вже туди. Ще трохи і борщ готовий. Нічого. Присмажили, олійки додали, перчику, солі, помідорчика. Та й буде. Та пані Валентину більше цікавить не скільки зараз в сезон, а скільки взимку буде обходитися кастрюля борщу. Ціни будуть трошечки стабілізуватися і, я би навіть казав, я думаю, що вони будуть трошки відкатуватися однозначно. Та й погода поки сприяє аграріям. Та кількість опадів, яка ось нещодавно у нас, декілька днів назад, вони стабілізували ситуацію, вони вирівняли, бо рослина отримала те, що в нас є лімітуючим для любого живого – це вологу. Втім, вже восени, прогнозують аналітики, ціни знову підуть вверх. Якщо попит високий, ціни знижувати ніхто не буде. Люди всі хочуть кушати, навіть якщо буде очень дорого, мы будем все равно кушать, правильно? Это не вещи, что мы можем как-то в одной футболке походить год, да? А кушать хочется каждый день. Ярослав Мінервін, «Факти тижня».